У Львові зник безвісти 16-річний підліток. Хлопець вийшов з дому і досі його місце знаходження невідомо. Звати його Ілля Нежев'ясов. 18 березня хлопець вийшов з дому і не повернувся. Місце перебування його невідоме. Прикмети юнака – худорлявої тілобудови, темне волосся, сірі очі. Був одягнений в куртку темно-синього кольору, шапку чорного кольору та джинси темно-синього кольору. Взутий в чорні чоботи на шнурках. Носить окуляри. Якщо комусь свідомо розшукуваного, усю інформацію просять повідомляти на номер 102 або на безкоштовну гарячу лінію 0800 310 911.